вас, шановні радіослухачі. В ефірі радіопрограма «Голос надії». Відколи Бог створив перших людей, Адама та Єву в Едемському саду, виникла необхідність у керівництві їх взаєминами. Як вони мають ставитися до Бога, Творця і до навколишнього середовища? Потім, по мірі зростання численності першої сім'ї та їх розповсюдження по землі, відповідно до Божого задуму, був даний закон, що захищає права людини та регулює їх ставлення до Небесного Отця, а також їхні взаємини між собою. Для того, щоб людський рід міг мати порядок, благополуччя і щастя, потрібно було конкретне мірило, яке визначало би, що є правда, а що неправда. Для задоволення цієї потреби Господь дав 10 приписів праведності, 10 заповідей. Цей закон – щось більше, ніж прості правила зовнішньої поведінки. Його приписи є кодексом моральності у всі часи. У ньому можна знайти основне мірило праведності, встановлене Творцем. Божий закон настільки досконалий, що, незважаючи на його стислість та лаконічність за змістом, жодна дія людини, жодне її спонукання не можуть не торкатися хоча б однієї з 10 заповідей. Одного разу до Ісуса прийшов молодий законник з питанням першорядної важливості. «Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне?» Відповідь Спасителя містить у собі нестаріючу і непорушну істину. Вона настільки ж актуальна для нас сьогодні, як і в той день, коли її виголосив Христос. Коли ж хочеш мати життя вічне, то виконай заповіді. Ісус прямо заявляє, що 10 заповідей закону є мірилом, по якому ми повинні порівнювати своє життя, якщо, звичайно, ми сподіваємося і прагнемо приготуватися до вічності. Однак у наші дні багато хто вважає, що принципи ці складають певні проблеми для їхнього благополуччя. Адже потрібно притримуватися правил поведінки. І навіть люди віруючі, які намагаються шанувати Бога, розуміють, що цього не можна зробити, якщо посягати на права ближнього, порушуючи заповіді. Сьогодні дуже поширена наступна точка зору. У кожної людини є його власні заповіді. Його закон поведінки, його власне поняття про те, що добре, а що погано. Проте, коли Ісус послав своїх учнів, Він доручив їм іти і проповідувати всім народам, навчаючи їх зберігати все те, що Він, Ісус, їм заповідав. Древній еклесіаст, або ж по-нашому проповідник, найбільш точно відобразив головний обов'язок віруючої людини в наступних словах. Підсумок усього почутого. Бога бійся і виконуй його заповіді, бо належить це кожній людині. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Якраз у цьому тексті Бог виключає якісь інші закони, крім 10 заповідей, згідно яких він визначає, що є нормою праведності і що є гріхом. «У цьому все для людини», – заявляє Соломон. «Заповіді стануть мірилом на майбутньому суді», де раз і назавжди вирішиться вічна доля кожної людини, бо тільки через них можна довідатися, які обов'язки людини перед Богом і перед людьми. Порушення Божих заповідей, тобто те, що іменується гріхом, призводить до душевних страждань, але ніколи і ні за яких обставин не принесе це людям щастя. Ісус Христос на противагу цьому говорить, що тим, хто шанує заповіді Божі, Він подарує такі щастя і радість, яких ніхто не відбере від вас. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу Київ 0471, абонентна скринька 36. Голос надії. Хай вам щастить!